Придбаної пам'ятки до туристичної скарбнички. В столиці реставрують наводницьку вежу, що входить до комплексу Київської фортеці. Ремонтні роботи розпочали восени 2020-го. На відновлення пам'ятки місто вже виділило 10 мільйонів гривень. Що саме планує створити у відбудові і скільки ще знадобиться на це коштів, дізнавалась Тетяна Остролуцька. Цю вежу звели у 1833-39 роках для захисту Старонаводницької дороги. За часи свого існування будівля була лікарнею, а згодом військовою частиною. На сьогодні це пам'ятка Київської фортеці, однією з найбільших у Європі. Її площа більше 2500 квадратних метрів. Ще донедавна вежа була в аварійному стані. З-поміж цеглин проростали дерева, а дах обвалювався. Та восени 2020-го на територію зайшли будівельники і розпочали її рятувати. Тут покрівля була, якщо б ви знімали там, скажімо, рік назад, то ви побачили, що вона мала руйнування, лежала прямо на перекритті. Кияни побачать захищений від подальшого руйнування об'єкт. Я надію, що фінансування містом буде в повному обсязі. В башті вже розчистили каземати від сміття, замінили покрівлю, розібрали димоходи і все перевели цеглою. Цьогоріч будівельники планують завершити роботи, що не дадуть пам'яті зруйнуватись у майбутньому. На відродження вежі місто вже виділило 16 мільйонів гривень. В оновленій башті фахівці планують відкрити музейний простір. Створення в центрі цієї башти сучасного акустичного центру. Ну, нам вона сподобалася, ми, власне, цю ідею підтримуємо. І вважаємо, що ні музейний простір, ні акустичний центр, вони друг другу заважати не будуть. Територія вежі дозволяє вмістити тут багато цікавинок для туристів, зізнаються музейники. Вони розглядають варіанти створення арт-залу в підземному приміщенні споруди, а також зон відпочинку для відвідувачів усіх вікових груп. Головне, наголошують працівники, щоб було фінансування і проект не простоював пустим. Тетяна Остролуцька, Дмитро Боднюк. Новини «Правда тут».